Гуляя по центру Кракова, вы, наверное, не раз встречали такие маленькие машинки, и водители которых приглашают вас на экскурсию. Мы поехали на одну из таких экскурсий по Казимежу. Приглашаю вас с собой. Приятного всем просмотра. Ця дільниця – це старе місто Івавель, ця дільниця – це Казиміж, це було окреме місто в середні віки. І тут гетто і фабрика Шиндлера – це теж одна дільниця. Кожна дільниця по півгодини займає і коштує 150 злотих з машинки. Тобто, скільки у вас людей? Ми до… 4 дорослих і 2 дитини. У нас великі машинки. Воно являється центром культури та освіти з багатьма університетами, театрами, кінотеатрами, мистецькими галереями, музеями, клубами, оперним театром та філармонією. На території Казиміжа повстав автономний район, у якому проживало переселені з Кракова євреї. Вони звели синагоги, заснували кладовища, і перше за все створили чудову культуру, завдяки якій Казиміж став інтелектуальною столицею польської єврейської громади. У даний час є модним, надихаючим і популярним серед місцевої художньої богеми районом Кракова, де протягом століть співіснували, проникаючи одна в одну, дві культури – єврейська і християнська. Це співіснування перервала Друга світова війна та Голокост, знищуючи матеріальну і духовну спадщину краківських євреїв. На щастя, головні пам'ятники архітектури і безліч історичних пам'яток збереглися, і протягом декількох років район, сповнений життям, процвітає як активний центр єврейської культури, відомий в Європі і всьому світі. Ми відвідаємо відповідно християнську та єврейську частини міста, захоплюючись костелами, синагогами, площами і чарівними та унікальними вулицями Казиміжа. Це ми вже в Казиміж, так, в'їжджали? Так, після цього перехрестя це Казиміж. Це синагога Купа. Синагога Купа. От це сіре, так? Заснована в першій половині 17 століття з фонду Кагалу. Північна стіна синагоги прилягає до середньовічного міського муру, частину якого можемо побачити. Під час Другої світової війни синагогу було зруйновано, а пізніше її перетворено на місце ритуального забою птиці. Синагогу реконструйовано лише у 2000 році за рахунок коштів Національного фонду відновлення пам'яток Кракова. Зараз ми на Плаці Новому. Нова площа. Відома під назвою Єврейська площа. У довоєнний період, як і тепер, є торговою площею. Посередині площі знаходиться круглий ринковий зал, який люди називають кругликом. У минулому його використовували до ритуального забою птиці. Торгівля відбувається особливо у вихідні дні зранку. Тоді можна купити предмети антикваріату та релігійного культу. Довкола площі знаходяться унікальні паби і стильні ресторани з неповторним характером. Зараз по лівій стороні буде ратуша Казиміжа. Ратуша Казиміж. У той час, коли Казиміж був окремим містом, в цьому будинку сталася ратуша. Це був адміністративний, фінансовий та судовий центр, а у підвалах знаходилися камери для в'язнів. Збудована в 15 столітті, протягом наступних віків була реконструйована у стилі Ренесанс. На початку 19 століття місто Казиміж було приєднано до Кракова.
а в будинку відкрито єврейську школу, яка знаходилася тут до 1949 року. Після Другої світової війни у цьому будинку відкрито етнографічний музей. Найстаршу установу даного типу у Польщі. От це ратуша, да? Так, у цьому музеї ви можете дізнатися про побут, звичаї та матеріальну культуру населення краківської землі та екзотичних громад. Скалка. Костел отців Паулінів в районі Скалка є одним з головних релігійних місць у Кракові. За переказами, в 1079 році в цьому місці від Владислава Щедрого загинув краківський єпископ Святий Станіслав. Церква Катерини зі Щепалом. Але ми їдемо в кінець вулиці спочатку. Ця надзвичайна подія оповита таємницею, тому що короткі переказування літописця Галла Аноніма не про все згадують. З плином часу ця історія була сповнена легендами. А в костелі збереглися стародавні пам'ятки, пов'язані із загибелью єпископа. Усі наступні польські королі, перш ніж сідали на трон, йшли у паломництво з Вавеля до Скалки, щоб просити у Бога прощення за злочин короля Болеслава. І сьогодні, у першу неділю після 8 травня, сюди прибуває урочиста процесія із замку, у якій беруть участь найважливіші релігійні лідери Кракова, а також численні маряни. У підвалі костелу знаходиться крипта заслужених для польської культури. Яна Длугоша, Ігнатія Крашевського, Станіслава Веспіянського та інших. У дворі є ставу, а джерельна вода, яка б'є з цього джерела, кажуть, що має цілющі властивості. Цікавою візуально і концептуально будівлею є вівтар трьох тисячоліть, який недавно зведено поряд із храмом. Мовно ще у дзісійшому заказі Кріса, аби їх життя було вповнене покоєм і щастям. Їх Бог їм благослови і не опушта їх кожної потреби. Тебе просимо. Lord, hear our prayer. We pray for couples and families everywhere. May God give them strength to meet the challenges of life with confidence and joy. Lord, hear our prayer. Дворик выглядит. Что нас ждут? Давай. Костел Святої Катерини. Це одна з найбільших готичних будівель у Кракові, будівництво якої почалося в 1343 році за підтримки короля Казимира Великого. За легендою, священник Мартін Баричка критикував короля за неморальну поведінку, що викликав гнів монарха, який наказав втопити вікарія у річці Вісла. Однак, щоб уникнути долі Болеслава Щедрого, зробив це тихо, і для того, щоб спокутувати провину, у місці, де було знайдено тіло священника, наказав звести костел. У своїй бурхливій історії храм руйнували декілька разів, але, на щастя, його благородний стрункий силует зберігся до них. Костел пов'язаний з культом Святої Ріти, особливої покровительки важких та безнадійних випадків. На її честь щомісяця проводиться богослужіння. За переказами, рішення про його будівництво на цьому місці король Казимир Великий прийняв після чудесного знайдення святих дарів, вкрадених разом з дароносицею з костелу всіх святих. Злодії думали, що дароносиця є золотою, але коли з'ясували інше, викинули здобич у болото, яке тут було.
Протягом декількох ночей місце осяювало світло, а звістка про це дійшла до єпископа, який наказав служіння благальних молитв і проведення процесії. Дароносицю витягнули з болота і віднесли до храму, а король Казимир Великий заприсягся, що збудує святиню на честь тіла Господнього. Інтер'єр костелу є дуже багатий. Ми можемо захоплюватися особливим амвоном в стилі бароко у формі човна, прикрашеного фігурами слонів. На монументальному головному вівтарі знаходиться картина знаменитого Томаса Мана. За адресою вулиця Вузька, 5, з 1939 по 1944 рік містився тимчасовий трудовий табір, де німці утримували в неволі тисячі поляків, яких відправляли на примусові роботи в рейх. Тепер у цьому приміщенні знаходиться середня школа. Синагога висока. Побудована в 1556-1563 роках. Це була третя синагога в Казімежі. Свою назву отримала з уваги на нетипове розташування головного молитовного залу на другому поверсі будівлі. Так було безпечніше, оскільки синагога знаходилася поблизу головних воріт міста Казімеж. Місце було дуже рухливе і галасливе, а поблизу знаходилися у той час християнські домівки. Ця синагога була дуже добре оснащена, але більша частина обладнання пропала у другій половині 17 століття під час навали шведів. А те, що залишилося, було розкрадено у роки Другої світової війни. Попри ці знищення, зберігся святий ковчег Арон Хакодеш, який і сьогодні є оригінальною особливістю синагоги. У приміщенні синагоги на першому поверсі знаходиться також стильна книгарня, де можна знайти книги в основному пов'язані з єврейськими темами на різних мовах. Це вулиця Чемна або Темна. І тут знаходиться єврейський готель Еден. Той зелений, в ньому знаходиться єврейська ритуальна сауна Миква. Перед першою шлюбною ніччю євреї мають омити себе в Микві 7 разів. Ну, вона дійсна, да? Или то как... Вона діюча. Омити руки 7 разів. Так? Себе омити. Осява помитися. В сауні. І ми зараз на вулиці Широкій, і справа стара синагога. Стара синагога.
це найстарша синагога, яка збереглася у Польщі. Ну, це кирпічне, знаєш? Її збудовано, мабуть, на початку 15 століття. На оригінальній скарбниці вказано 1407 рік. Протягом століть була релігійним і адміністративним центром єврейських громади Казіміра Шуйновано. Тому на сьогодні залишилося тільки три синагоги. Стара синагога, синагога Опера та синагога Рему. На цій вулиці є також багато стильних ресторанів, пов'язаних з єврейською традицією і культурою. Цю вулицю теж вибрав Стівен Спілберг для відтворення площі Згоди з краківського гетто у фільмі «Список Шиндлера». 65 тисяч тисячам жертвам Голокосту з Кракова. В Кракові до війни мешкало 65 тисяч євреїв, після Голокосту близько 200 тільки. І ця площа огороджена таким парканчиком в формі менори. Це було колись єврейське кладовище до 1552 року. Оце маленьке таке, так? Так, оце обгороджене. А з 1552 року кладовище перенесли на територію синагоги Рему по лівій стороні. Це найголовніша зараз синагога Кракова. Вченого філософа Мойсея Ісерлеса, якого звали Рему. Він був рабином у Кракові і кодифікатором права Ашкеназі, відомим у всьому світі. Євагословенній пам'яті Рему. Її назвали в 52-му році. Тут поховані знамениті єврейські рабини. Зокрема, можна знайти могилу Рему, якого євреї вважають чудотворцем. Саме тому до могили прибувають паломники, залишаючи на